було підступу, зловлений за те, що не курився ні турецькому султану, ні польському королеві. І на цьому місці, на лобовому місці, був страшний Іван Підкова. А 22 роки тому засноване було товариство «Тіш», наше козацьке товариство, саме тут, в честь пам'яті Івана Підкови. І вже 20 років не ходимо на чайці Пресвята Покрова, яка побудована була в Львові. Тому зараз отаман товариства Григорій Кузівець салютує на честь славного лицаря Івана Підкови. Ура! Слава! Слава героям! Слава! Палки, четверочки, молодые.